Ще один подарунок війни. Група міжрегіонального центру швидкого реагування знешкодила 150-міліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової. На боєприпас натрапив мешканець Ромен на пустирі. Небезпечна знахідка знаходилась в 300 метрах від житлових будинків. Піротехніки вивезли бомбу за місто і у спеціально відведеному місці підірвали. Рятувальники вкотре наголошують, боєприпаси часів війни, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечні. Натрапити на них можна у різних місцях під час проведення земельних робіт, подорожуючи у лісі і навіть відпочиваючи на водоймах. Про знахідку необхідно терміново повідомити до служби порятунку за номером 101.